Тотальна комп'ютеризація та доступність як для відвідувачів, так і для ЗМІ – це основні досягнення та пріоритетні плани на майбутнє для міграційної служби в Чернігівській області. Сьогодні її керівниця Ксенія Лук'янець прозвітувала про підсумки і плани щодо відкритості. Була впроваджена новинка для внесення зауважень про роботу служби. В цьому році був впроваджений QR-код засобом мобільного зв'язку, якому ви маєте змогу передати свій відгук до працівників обласного апарату, а також свої зауваження для покращення роботи територіальних підрозділів. Пріоритетом стало покращення матеріально-технічного та програмного забезпечення з метою якісного надання адміністративних послуг. З паперу все заганяється в комп'ютер. Переведення паперових документів та архіву в електронний формат – це, як то кажуть, внутрішній показник вдосконалення, але тим не менш він прямо пропорційно має результат з приводу застосування надання адміністративних послуг. Це швидше, це зручніше і це унеможливлює певну, як то кажуть, відозміну інформації. До пріоритетної зарахували і роботу з іноземними громадянами, як боротьбу з нелегалами, так і роботу із законними емігрантами. З квітня 2019 року запроваджено біометричне оформлення біометричних документів і для іноземців. До цього часу ми мали документи біометричного характеру для громадян України. Щодо планів на майбутнє, то це вдосконалення доступності та відкритості у роботі з відвідувачами. Стратегічними цілями на 2020-2021 роки Державною міграційною службою обрано доступність послуг без будь-яких обмежень, комбінування і електронної черги, і живої черги прийому, також можливістю оплати онлайн. Загалом сьогодні міграційна служба є одним із флагманів щодо інновацій серед державних служб, а саме адаптації власної роботи до сучасних європейських стандартів.